Ясон, якому майже 3 роки, разом із бабусею прийшов на Луцьку дитячу залізницю. Людмила Хівук каже, гуляють тут часто. Дітки люблять, Потім обирають професії такі, які їм там подобаються. А в дитинстві то вони те дуду, то для них поїзд взагалі. Ну і приходимо майже щодня. Паротяг, як? Дуду! Покататися, каже жінка, не вдалося. Залізниця не працює. Напередодні із приміщення станції «Росинка» вивезли речі. Випускник гуртка Луцької дитячої залізниці Владислав Корецький, каже, сфотографував вантажівку з меблями. Був присутній вчора при описі обладнання, яке забиралося. Воно буде передано на Рівненську дитячу залізницю сусідню і у Рівненську дирекцію залізничних перевезень. Це було офісне приладдя, тобто столи, стільці, макети, стенди, те, по чому вчилися юні залізничники. Рішенням акціонерного товариства «Укрзалізниця» Луцьку дитячу залізницю закрили торік у середині грудня. Владислав Корецький каже, ініціював тоді збір підписів за збереження залізниці, писав звернення до влади усіх рівнів. Лочанин Андрій Сеник підписав петиції за збереження залізниці і гуртка юних залізничників, який він відвідував. Я працював стрілочником перший рік, другий рік черговим, всім таким, помічником, машиністом. А потім думаю, от з чим мені зв'язати професію? Піду на залізничника. Анастасія Андрущишина займалася у гуртку. Розповідає, через карантинні обмеження і закриття Луцької дитячої залізниці не змогла закінчити навчання. У мене випускниками були тато з мамою. Вони тоді познайомились. І я, як з ними сюди приїжджала просто в гості кататися, мені дуже це сподобалося, я сама захотіла спробувати. Хотілося, щоб її викопали, щоб вона продовжила свій рух, можливо, відновили станцію. Територію залізниці зараз охороняє Володимир Павлюк. Дивлюся, щоб не помалювали, стекла не побили, щоб не вреда ніякого не наробили. Щекатурка все сипеться, сходи теж вже все від сирості. Все сипеться всередині, теж все валиться вже. Ви знаєте, до якого часу ви тут будете працювати? Не знаю. На початку березня про домовленості щодо купівлі дитячої залізниці та передачу усього комплексу у комунальну власність міста Суспільному розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Відбулася зустріч із головою правління «Укрзалізниці» Володимиром Жмаком. Ми обговорили питання і домовились про те, що ми викупимо цей весь майновий комплекс. Я думаю, що по тих графіках, які ми вчора обговорили, це відбудеться в найближчі 2 місяці. Директор департаменту Луцької міськради Борис Смаль розповів, змінилося керівництво АТ «Укрзалізниця». Нині з'ясовують, чому вивозили майно. Готуємо до нового керівництва «Укрзалізниці» лист з запитанням, чи не помінялися раптом наміри. Здоровий глузд підказує, що спадковість мала би зберігатися, і «Укрзалізниця», сказавши перше слово, мала би продовжувати в такому ж напрямку. Борис Маль каже, місто готове викупити дитячу залізницю і зберегти її функціональне призначення. З його слів, за попередніми домовленостями мова йшла про орієнтовно 500 000 гривень. Чи вдасться це зробити і коли, поки з його слів невідомо. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.